Господи Ісусе Христе, Царю слави, смиренний у страстях і могутній у воскресінні, переможцю смерті і ада, Ти виповнив перемогою над смертю і своїм воскресінням те, що приобіцяв у пророчих писаннях, і тому всі духи небесних воїнств і круг цілої землі поклоняються Тобі з невимовною радістю та втіхою і прославляють Тебе воскреслого. А пекельні власті зі страху тремтять перед Тобою. Ми покірні слуги Твоєї величності, святкуючи побожно й однодушно пам'ять Твого славного воскресіння, стаємо всі перед Тобою та, згадуючи Твою любов до нас, проливаємо сльози радості. Поглянь, просимо Тебе, на наше смирення і вчини, щоб ми, очищені від скверни наших гріхів, Твоїм воскресінням воскресли в Тобі та були достойними живитися плодами Твоїх страждань і Твого з мертвих восстання. Слава Тобі, Боже, що живеш і царюєш на віки віків.